У Парижі світові лідери відзначили 100-річчя закінчення Першої світової війни. Саме 11 листопада 1918 року у французькому місті Комп'єн було підписане перемир'я, яке поклало початок Версальському мирному договору. На церемонію зібралися понад півсотні очільників держав. Стежила за усім наш кореспондент Олена Абрамович. Вона зараз у Парижі і з нами на прямому зв'язку. Олена, добрий вечір. Розкажи, що сьогодні відбувалось у столиці Франції? Наталя, програма святкування французького президента сьогодні була дуже насиченою, і не все вдалося встигнути зробити так, як було заплановано. Еммануель Макрон зустрічав гостей у себе в резиденції в Єлисейському палаці з 9 ранку. Об 11 планувався початок урочистої церемонії біля Тріумфальної арки. Час обрано не випадково. Саме об 11, 11 числа, 11 місяця й було підписано мирний договір 100 років тому. Втім, американський президент Дональд Трамп запізнився на 10 хвилин. До речі, його кортеджу намагалися перекрити дорогу активістки Фемен, але це мало вплинуло на графік. Ще більше затримався російський президент Володимир Путін. Прибув лише об 11:20. І одразу після цього Еммануель Макрон розпочав свою урочисту промову. Давайте краще будувати надії, аніж використовувати наші страхи один проти одного. Разом ми можемо уникнути загроз, примар глобального потепління, бідності, голоду, хвороб, нерівності та незнання. Ми почали цю боротьбу і можемо її виграти. Давайте добиватися цього, бо перемога реальна. Урочистості тривали годину, 20 хвилин говорив Макрон, хвилина мовчання, запалення вічного вогню, французький гімн, коротке авіашоу. Макрон свідомо відмовився від військового параду, натомість зібрав Паризький мирний форум. Це мала бути щорічна знакова подія, яка б об'єднала лідерів країн усього світу. Запрошення надіслали главам 150 держав, проте більшість із них з тих чи інших причин проігнорували його. Хтось, як, наприклад, Італія, не захотів підтримувати ідею нового молодого європейського лідера, до рук якого, як пишуть у західних ЗМІ, після того, як з політики піде канцлер Німеччини Ангела Меркель, має перейти європейське лідерство та місія об'єднувати ЄС. Обмежився урочистостями біля Тріумфальної арки та не відвідав форум і Дональд Трамп. Український президент взяв участь у ньому і принагідно провів зустріч з лідерами Франції та Німеччини. Ми обговорили питання просування пропозиції України щодо запровадження миротворців на окупованій території Донбасу і підтримки позиції України з боку наших партнерів по нормандському формату Німеччини і Франції. Раніше свою підтримку висловлювали і Велика Британія, і Сполучені Штати Америки, і багато інших країн. Бо, на моє глибоке переконання, тільки миротворці здатні забезпечити безпековий компонент Мінських угод, припинити обстріли і забезпечити і примусити, якщо хочете, Росію виконувати, взяти на себе зобов'язання. Назвав ці вихідні дуже плідними. За його словами, було проведено близько 40 зустрічей з лідерами країн світу. Петро Порошенко звернув увагу своїх колег на незаконність виборів на окупованих територіях. І уже сьогодні було чимало реакцій від західних країн, які засудили це голосування. Наталю. Дякую, Олена. Олена Абрамович про паризькі урочистості.